Це місце називають пологовим будинком Чорного моря. Тут зупиняються на шляху до Азії та Африки, зимують і дають потомство майже 300 видів птахів. Це національний природний парк Тузловські лимани на Одещині. Перелітних птахів із різних континентів приваблює біологічне різноманіття тутешньої природи, багатою рибою та тваринним світом. Але після повномасштабного вторгнення цей рай на землі охопили пожежі, спричинені російськими обстрілами. А на узбережжя моря почало масово виносити тіла мертвих дельфінів. Це було прикро для популяції чорноморських дельфінів. Всі три види – це афаліна, це білобочка, звичайний дельфін, і це азовка. Вони дуже рідкісні в Червоній книзі. Загиблі дельфіни виглядали виснаженими та, схоже, самі викинулися на берег. Науковці запідозрили інфекцію. Але це вкрай рідкісне явище, яке не могло спровокувати настільки масове самогубство. Залишався єдиний варіант – гідролокатори російських військових кораблів. Це така потужна система, яка вражає повністю акустичну систему дельфіна. Він становиться абсолютно сліпим. І головне, він не може шукати собі рибу. Тому що він тільки ультразвуком може шукати рибу і жити. У них на кораблях стоять дуже потужні гідролокаційні станції. Вода не стискається, як і метал. Коли удар іде, то це все рівно, що кувалдою б'ють тебе по голові. Під ударом також опинилися рожеві пелікани, фламінго та десятки видів червонокнижних птахів. Внаслідок ворожих обстрілів пологовий будинок Чорного моря вкрився мінами та численними уламками ракет. Якщо раніше пірати захоплювали лише окремі борти, окремі кораблі, то зараз піратство полягає у тому, що захоплюються цілі моря. Як ворог готувався до окупації Чорного та Азовського морів? Це було сафарі, яке вчинялося не один раз. Російські моряки використовують чорну магію. В Донузлаві на пірсі закопали хрест. Ударні надводні дрони – розробка запорізьких козаків. То наші славні пращури, вони нас постійно надихають. Українські технології поклали край сучасному піратству. Це взагалі міняє характер війни на морі. Та затоплена Москва стане всесвітньо відомим туристичним магнітом. Це буде гордість України. Восени 2023 року на дні Балтійського моря сталася подвійна диверсія. Майже одночасно було пошкоджено газогін, що з'єднував Естонію та Фінляндію, а також телекомунікаційний кабель між Естонією та Швецією. За підозрілим збігом обставин, поблизу місця інциденту було помічено російський атомний криголам «Сєвморпуть». І це лише одне з десятків суден, які готують морські диверсії по всьому світу. Вітаю, це «Загублений світ» і я, Геннадій Попенко. Сьогодні я розповім, як російський флот перетворився на найнебезпечніших піратів 21-го століття. І як українці звільняють моря від терористів. Судно «Сєвморпуть», яке підозрюють у диверсії на Балтиці, було побудоване на українському суднобудівному заводі. Воно стало першим у світі транспортним криголамом з атомною енергоустановкою. Але чому унікальний корабель, створений українцями, опинився в руках ворога, як і інші судна, які використовуються для обстрілів наших міст? Капітан Євген Лупаков 20 років прослужив на флоті та керував дивізією підводних бойових човнів. Він не планував бути військовим. Я закінчив Київську фізмат-школу і мав цивільний фах математик-програміст. На початку 70-х на радянських кораблях запровадили бойові інформаційні системи управління. Військовому флоту терміново знадобились програмісти. Євгена Лупакова відправили на стажування на підводний човен. І він з першого ж занурення закохався у морську справу. Маленький підводний човен виходив в море, а за ним йде ціла армада здоровенних надводних крокодилів. Він вийшов, нирнув,
і вони нічого не можуть з ним зробити. Повага до себе, так я ж такий крутий, я ж підводник. У кар'єрі капітана бойового корабля був курйозний випадок, який назавжди закарбувався у пам'яті. Командування відправило його приймати екзамени на риболовецьке судно «Сейнар Тунцелов». А я, військовий, що я там у рибаків можу приймати? Підеш – узнаєш. Я прийшов, а на «Сейнарі Тунцелові» стояла суперсучасна на той час гідроакустичний комплекс. Були 4 торпедних апарати і запасні торпеди. А зверху-то він «Сейнар Тунцелов». Радянська імперія марила захопленням усього світу. Сотні бойових кораблів були замасковані під цивільні. Москва використовувала їх для шпигунства та диверсій по всій планеті. Оці наукові криголами, які нам показували ще в дитинстві, казали, як вони там науку роблять. Насправді це були розвідувальні кораблі. Вони були нашпіговані технікою, іншими речами і здійснювали далеко не наукову діяльність. Колишній чекіст Путін продовжив ганебну радянську практику. У 2023-му суспільні мовники Данії, Норвегії, Швеції та Фінляндії провели спільне розслідування. Вони нарахували у Балтійському та Північному морях півсотні російських кораблів-привидів. Ці судна, всупереч міжнародному морському праву, вимикали свої навігаційні системи та рухалися підозрілими маршрутами. За даними західних ЗМІ, російські кораблі-привиди входять до таємного військового підрозділу під назвою «Головне управління глибоководних досліджень», більшість операцій якого засекречені. Військова частина, яка базується і штаб в Адміралтейському районі Санкт-Петербургу, виникла ще у 1930-х роках з метою здійснення операції на глибині. Ну, наприклад, якщо топили ворожий корабель, його відразу намагалися підняти чи з нього щось підняти, шифрувальні коди, шифрувальну машинку чи ще щось таке. Пізніше були додані функції, які були пов'язані з порушенням підводних комунікацій, ліній зв'язку. Після розпаду СРСР Україна успадкувала великий розвідувальний корабель «Славутич». Капітан Євген Лупаков здійснював його огляд. Прийшли, розібралися. А виявляється, це не простий розвідник. Цей розвідник, він повинен був виявляти в океанах кабеля телефонні, і в нього був спеціальний крюк, який волочився по землі. І цим крюком він повинен був ці всі кабеля рвати, всі зв'язки. Радянський Союз планував залишити світ без зв'язку. Терористи, що з них візьмеш? Схоже, саме такі технології були використані для диверсій на дні Балтійського моря. Я більш ніж впевнений, що це росіяни збудували щось подібне там на Балтиці у себе. Або причепили такі ж граблі до якогось іншого корабля. Є і свідчення, і інші факти, і данські, і шведські, до речі, які засвідчують, що підрив газопроводу на Балтиці здійснили саме співробітники цього Санкт-Петербурзького центру. Тобто це була їх операція, яку вони намагалися приписати українським спеціальним службам. Це фактично робота під чужим прапором. Так зване дослідницьке судно «Адмірал Володимирський» та десятки інших російських кораблів-привидів були помічені поблизу Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Вони картографували стратегічні об'єкти – підводні кабелі, газогони, морські вітрові електростанції. Всі цивільні кораблі Радянського Союзу, а я впевнений, що і Росії нині, вони всі мають військові завдання. На кожному цивільному кораблі обов'язково є ФСБшник. Там навіть не 50 кораблів, не 100, а набагато більше. Є такий центр у місті Сєвєродвінськ, Мурманську є такі центри. Керівник контррозвідки Данії заявив,
Росія готується до війни. У разі конфлікту із Заходом вони готові і знають, куди втрутитися, якщо хочуть паралізувати данське суспільство. Те, що путінський флот активно готується до війни з НАТО, видається божевіллям. Але саме за таким сценарієм відбувалася підготовка до захоплення Азовського та Чорного морів. Підступними діями розвідувальних кораблів Чорноморського флоту ми зіткалися вже дуже давно. Їх називали гідрографічні, хоча вони виконували функцію якраз розвідувальну в Чорноморському флоті. Лідер серед них – судно «Селігер». На його борту були і гідролокатори бокового обзору, які могли працювати на великих глибинах, і телекеровані підводні апарати, і навіть одномісний населений підводний апарат. За два роки до незаконної анексії Криму українська контррозвідка запідозрила – росіяни прослуховують наші урядові лінії зв'язку, прокладені дном Чорного моря. Сергій Воронов – колишній моряк та директор Центрального військово-морського музею України. Він багато років досліджував підводну археологію за допомогою глибоководних дронів. Саме йому довірили пошук шпигунського обладнання. Російськими водолазами на урядові кабелі зв'язку були прилаштовані якісь апарати. Ми дійсно занурювали наші роботи, і ми дійсно виявляли, це ще далеко до війни, ці прилади. Ми дійсно розуміли, що так, вже йде якась невидима, якась холодна війна. Вже тоді було зрозуміло, що нас чекають непрості часи. Давай ще пару разів. Вони вже з водою стоять. Ці моторошні кадри були зняті за півроку до окупації Криму. Російські прикордонники влаштували сафарі в Азовському морі. Їхній швидкісний катер кілька разів пропливав повз баркаси з українськими рибалками, намагаючись потопити його за допомогою потужних водометних двигунів. Лодку заливають, вона глохне, сідає. Після цього росіяни на повному ходу пішли на таран. Це було суто вбивство. На відео чітко чути «Давіг», після чого відбувається зіткнення, яке призвело до загибелі 4 людей. З усіх присутніх на човні вижив лише механік Олександр Федорович. Того дня він випадково опинився в морі. Рибалки попросили його перевірити мотор. Одразу після зіткнення певний час Федоровичу не надавалася допомога, чекали, доки піде на дно. Також був ще один виживший, котрого тримав Федорович певний час, доки потім сам не втратив свідомість. Це просто наглість москаля. Він знав, що йому за це нічого не буде. Вся історія Московії, вони або воюють з кимось, якщо вони не воюють з кимось, вони воюють між собою. По природі вони пакосні люди. Чим гірше вони роблять, тим їм приємніше. Потерпілого механіка врятувало лише те, що на місце зіткнення підійшли інші човни. Щоб приховати власний злочин, росіянам довелося дістати непритомного чоловіка з води та викрасти його. Йому 7 годин не надавалася медична допомога. Це 7 годин, які він перебував на погранкатері, а також в прийомному покої лікарні в Єйську. У потерпілого був струс мозку, зламано 6 ребер, забита нирка та пробита легень. З такою травмою, як у мене, я маю обстежуватися та проколюватися, але тут я цього не можу зробити. Замість надання допомоги Олександра звинуватили у нібито нападі на прикордонників. На фейковому суді слідчий навіть не зміг пояснити, за що саме потерпілого 3 місяці протримали під вартою. Я йому поставив питання, чи перетинав кордони Російської Федерації Федорович до того, як потрапив на катер «Мангуст». З 6-го разу слідчий був на закрите питання дати відповідь. Ні, не перетинав. Він нічого не міг скоїти на території Російської Федерації, увага, і тому не міг підлягати будь-якій відповідальності на її території. Бранця вдалося визволити з російського полону. Але батько 2 дітей та єдиний годувальник у родині втратив працездатність.
на роботу не можу. Я не можу піти на роботу, тому що не можу піднімати тяжке. Якщо проходжу півкілометра, у мене починається задуха. І це був не перший випадок піратства. Російські прикордонники роками влаштовували морські сафарі та викрадали українських рибалок. Двоє рибалок вийшли у море з селища Рибацьке на моторному човні. Рятувальники шукають рибалок вже третю добу, але поки марно. Я був керівником правозахисної організації обласної Донецької. І до мене стикалася така інформація про викрадення наших громадян і застосування їх на рабських роботах на цементному заводі Новоросійську, наприклад. Але це люди, які викрадалися саме з Азовського моря. Це були рибалки. Чимало було людей. Потерпілий Олександр Федорович та родини загиблих рибалок виходили на протести. Вони безуспішно домагалися справедливості. Але вже за півроку їхнє селище опинилося під контролем терористів ДНР. Це був перший крок Кремля до подальшого захоплення Азовського та Чорного морів. Ключову роль у захопленні Чорного та Азовського морів зіграв російський Чорноморський флот. Кремль століттями вигадував міфи про подвиги російських моряків у Чорному морі та використовував їх для виправдання окупації Криму. Однак ми знайшли сенсаційні документи, які розвінчують кремлівські міфи. Це списки імен моряків, які служили на Чорноморському флоті за часів Російської імперії. Вони майже століття пролежали на морському дні, але їх вдалося дістати українським підводникам. Наприкінці нульових Сергій Воронов організував унікальну підводну експедицію. На глибині понад 30 метрів дайвери обстежили затонулий російський міноносець лейтенант Зацараний. Під час Першої світової він підірвався на німецьких мінах поблизу Зміїного. У капітанській каюті науковці знайшли унікальні документи тих часів. У командира корабля була дерев'яна шафа, де ці книжки стояли як цеглинки. Але вони були всі без обкладинок. І ми так здивувалися, а де обкладинки? Книжки стоять, обкладинок немає. Виявилося, що в ті часи обкладинки робили з використанням казаїнового клею, і чорноморські бички його люблять, як коти валер'янку. Вони просто обгризли. І ми виймали ці книжки, їх стан був, ну, як кисіль. Аби відновити документи, фахівцям-реставраторам із України, Польщі та США довелося розробити спеціальну методику. А сам процес реставрації тривав довгих 5 років. Морська вода, виявляється, не впливає на чорнила. Видно всі підписи. Там навіть в одному був підпис адмірала Колчака, який один час був командуючий Чорноморським флотом. Найціннішою знахідкою були списки майбутніх моряків, яких відібрали для служби на Чорноморському флоті. Це саме ті документи наказу по Чорноморському флоту Російської імперії з борту затонулого есмінця. І сама головна сенсація цієї знахідки – вслухайтесь в прізвища моряків, які на той час формували Чорноморський флот і робили його історію. Болтенко, Бурденко, Борода, Бульба, Бурбела, Головатий, Гнатій, Гордієнко, Гринченко, Гуць. Українські прізвища. 95% прізвищ було українськими. Це були українські діти з різних губерній, повітів України, які були залучені на навчання в школу Юнг в Севастополі. Російська імперія складалася з десятків поневолених народів. То чому ж для служби на флоті відбирали українців? Зародження українського флоту – це 11 століття, це Ярослав Мудрий посилає величезну флотилію з Києва по Дніпру, вона йде Чорним морем на Стамбул. Хто прибив щит на вратах Царграда? Дір і Оскольд. Це ще які віки було? Да наші козаки спокон віків ходили Чорним морем. У 1635 році польський флот зазнав поразки на Балтиці від шведів,
а їхній флагман був захоплений противником. Польському королю Владиславу IV довелося просити про допомогу легендарних запорожців. Козацькі чайки наводили жах на непереможну, здавалося б, на той час Османську імперію. Коли всі намагалися робити якомога більші кораблі, чайка мала бути якомога менше. Маленькі непомітні човники підходили непоміченими до гігантських турецьких галер і їх спалювали. Близько тисячі козаків вирушили на Балтику та побудували флотилію з трьох десятків чайок. Після чого атакували шведську ескадру та захопили корабель із військовою амуніцією та харчами. Козацтво використовувало артилерію на своїх судах, на кораблях, човнах, таких як чайки, дуби. І це були фальконети, тобто невеликі гармати, які підтримували висадку численних десантів. Зазнавши поразки від козаків, шведи були змушені укласти мирний договір із Польщею та повернути захоплений ними флагман. Запорожці ж отримали від польського короля винагороду – 15 тисяч золотих і залишили собі всі захоплені трофеї. У той час, як козаки здобували легендарні перемоги на Чорному та Балтійському морях, Московське царство навіть не мало виходу до моря. Флот російський, московицький, починався в такому містечку, як Переяславль-Залесський. Добру тисячу кілометрів від моря. А друга спроба була у Воронежі. Тобто вони будували флот у Воронежі, розумієте, свій флот. Потім він вийшов в море, потім турки їх розбили під прутом, і російський перший флот, він був спалений на очах турецького посла. Абсолютно ганебні історії їхнього заснування, їхнього флоту. Ця ідея, що Петро вийшов на голий берег Балтійського моря, і сказав, отут буде місто. Насправді це брехня, тому що там було вже шведське місто, яке вони просто захопили і переробили на Петербург. Використовуючи, до речі, для робіт полонених, мобілізованих і тероризованих українських козаків. На Чорному морі російський флот був створений після знищення Запорізької Січі. Його основою стала Чорноморська козацька флотилія. Найбоєздатнішу частину Чорноморського флоту складала козацька флотилія Сидора Білого і Головатого. Російська влада обіцяла козакам, які будували ці кораблі, вона їм обіцяла відновлення козацтва як окремого війська з окремими вольностями і привілеями. Звичайно, що ця обіцянка виконана не була. Чорноморська козацька флотилія брала участь у завоюванні Ізмаїлу, Хаджибею, Очакова та інших турецьких фортець на півдні сучасної України. Вона стала настільки легендарною, що до її лав записався навіть засновник військово-морських сил США Джон Пол Джонс. Джон Пол Джонс був людиною страшенно відчайдушною. Тобто його корабель, наприклад, тоне, йому пропонують здатися, він каже, я ще не починав битися. І він в своїй команді каже, ну так, хлопці, у нас єдиний вихід – підплисти впритул до британського корабля, захопити його, і тоді ми виживемо, бо інакше нам всім доведеться загинути. Його слухалися, і тобто він неодноразово виходив з ситуації, здавалося б, катастрофічно. Після перемоги США у війні за незалежність Катерина II вмовила Джон Пол Джонса піти до неї на службу. Імператриця присвоїла йому звання контр-адмірала. Однак норовливий моряк швидко розсварився з російськими воєначальниками та потрапив в опалу до коханця Катерини, князя Потьомкіна. Джон Пол Джонс зійшовся близько з українськими козаками, був посвячений в козаки, мав шаблю, люльку, перехрестився у православного в одній з церков Херсонщини. Ввечері понапивавшись, Джон Пол Джонс з козаками сіли на оцю чайку, підплили до турецької галери. І намалювали вапном спалити. Тобто це от про те, наскільки вони могли бути непоміченим, що вони підплили, написали і поплили назад. Російська влада століттями намагалася приховати, що її флот був створений козаками. І навіть найвідомішого чорноморського матроса Петра Кішку перейменувала в Кошку. На початку 19 століття Російська імперія організувала гучну навколосвітню експедицію. В ній одночасно взяло участь два кораблі. Одним керував німець Адам Крузенштерн, а другим – українець Юрій Лисянський.
Лисянський був нащадком старшинського козацького роду, став офіцером у 15 років, служив у Британії і був приятелем Джорджа Вашингтона. Навколосвітня подорож Лисянського тривала 2 роки і була сповнена неймовірних пригод. Українець відкрив власний острів. Йому довелося взяти участь у війні Росії з індіанцями, побувати на Гаваях і навіть встановити точні координати знаменитого острова Пасхи. Але головне – Лисянський завершив кругосвітню подорож на 2 тижні раніше, ніж Крузенштерн. За це він отримав від команди золоту шпагу, а король Швеції нагородив його Королівським орденом меча. Однак російська влада не могла допустити, щоб першим навколосвітнім мореплавцем в імперії став українець. А тому це звання віддали німцеві Адаму Крузенштерну. Щоправда, переназвали його на власний манер – Іваном Фьодоровичем. Свавілля російської влади сповна відчули на собі і звичайні моряки. Предки громовиці Бердник були козаками Переяславського полку. Її прадід все життя служив на флоті. Ось фотографія мого прадіда Василя, якраз у той час, коли він був військовим моряком на броненосці 12 апостолів. Він тут із своєю сім'єю, своєю дружиною, з маленькою донькою на колінах. Це і є моя бабця Маруся. Ця світлина була зроблена у 1903-му. 2 роками пізніше на панцирнику князь Потьомкін спалахнув грандіозний бунт. Українських моряків намагалися нагодувати борщем із протухлого м'яса з хробаками. І це стало тригером для першого в історії російського флоту збройного повстання. Броненосець 12 апостолів придушував це повстання. Прадід відмовився виконувати накази, і його, звичайно, звільнили із військової морської служби і вислали у його рідне село. І там за ним уже стежили, там приставлені спеціально люди. Відмова воювати проти побратимів коштувала українцеві військової кар'єри. Але нащадок козацького роду не покинув морської справи. До перевороту 17-го року він працював на картографічному судні, тричі плавав довкола світу, так що його рідні бачили його там буквально там раз в пару років. Більш романтичної роботи, ніж робота моряка або робота вченого, який досліджує моря і океани, за моєю думкою, не існує. Українці, мрійники, любителі мандрів і люди, які завжди бажають зазирнути за горизонт. У нас в душі є іскра, любов до моря завжди. І на Першу світову, і 100% на Другу світову Чорноморський флот базувався на плечах українців. Українці не лише воювали в Чорноморському флоті, вони його будували. Суднобудівні заводи діяли у Миколаєві, Керчі, Запоріжжі, Маріуполі, Одесі, Кілії, Києві, Черкасах та інших містах. Навіть сумновідомий крейсер «Москва» був створений в Україні. Його побудували в Миколаєві на початку 80-х, а за часів незалежності здійснили капремонт та модернізацію. Перед вами надзвичайно цікавий експонат. Це класичний боцманський ніж ракетного крейсера «Москва», який спочатку був крейсером «Слава». Достатньо довго, майже 10 років, крейсер «Слава» ремонтувався в місті Миколаєві на легендарному 61-му заводі. І саме там один з працівників заводу отримав цей ніж в якості сувеніра. Після розпаду СРСР Україна мала законні права на весь Чорноморський флот. Внесок України в бюджет Радянського Союзу був 17%. Весь Чорноморський флот – 13% бувшого на той момент флоту Радянського Союзу. Значить, нам повинні були ще й додати кораблі і підводні човни з інших флотів, а не ділити. Однак Москва шляхом політичного тиску та газового шантажу домоглася розділення Чорноморського флоту. Коли підписали акт про передачу кораблів ВМС України, офіцери, які відмовилися служити Україні, в Донузлаві на пірсі закопали хрест.
От тут ви всі і загинете. Звичайний хрест, дерев'яний, закопалий хрест. Мабуть, магічна якась була процедура самих москалів, які знали, що вони нам передали. Російські офіцери не лише провели ритуал чорної магії. На кораблях, які дістались Україні, вони знищили кабельні траси та все обладнання. Стоїть військовий транспорт. Новенький, пофарбований, красивий. Чернівці. Заходимо. Ідеальна рубка, сіяюча, все нове. Відкриває блок, а всередині в блоки все кувалдою перебито. От так нам передали. Кораблі, які Україна відновлювала багато років, були захоплені росіянами або затоплені під час незаконної анексії Криму. У лютому 22-го року ворог почав реалізовувати другу частину того самого плану – перетворення України на такий собі обрубок без виходу до акваторії Чорного та Азовського морів. Для цього ворог зосередив 12 великих десантних кораблів. Він підтягнув до узбережжя Одеси флагман Чорноморського флоту «Гвардійський ракетний крейсер «Москва» і ще ряд бойових кораблів, в тому числі носіїв ракет морського базування типу «Калібр». У перший же день повномасштабного вторгнення Росія обстріляла ракетами стратегічний острів Зміїни і взяла в полон наших прикордонників, після чого повністю відрізала Україну від морів. Російський цар у розшуку настільки увірував у власний військовий талант, що вирішив керувати не лише армією, але й флотом. Чорноморський, Балтійський, Північний, Тихоокеанські флоти Росії, а також Каспійська флотилія традиційно підпорядковувалися різним військовим округам. Але після нападу на Україну їх об'єднали під єдиним командуванням. Напевно, для того, щоб схибленому диктатору у бункері було зручніше гратися у його улюблену нову гру – «Морський бій». Олег Греков – капітан буксира з Херсону. Після окупації міста росіяни взяли його в полон і під страхом розстрілу намагалися змусити викрадати місцеві яхти. Одним реченням – жах. Жах. Коли тебе хапають, ведуть в яхту і кажуть, ти заводь, ти будеш їм керувати яхту. Я говорю, я не буду керувати, ми тебе розстріляємо. А за що? Це і яхти є якийсь власник. Незламний капітан відмовився виконувати злочинні накази. Росіяни його відпустили, але з важкої артилерії розстріляли його буксир. Гатили 152-го калібру, тому що там стільки руйнації, стільки пробоїн, причому наскрізь борта пробивало. Побиті вікна всі, рубка розтрощена, радіонавігація вся зруйнована, затоплена. Багато осколків рядом затоплені. Теж суда стоять. В Херсоні, я думаю, всі буксири затоплені. Російська Федерація поводила силами свого Чорноморського флоту фактично як сомалійські пірати, грабуючи, вбиваючи, руйнуючи морські торговельні перевезення. Від російського піратства постраждав не лише український флот. Окупанти вбили тисячі червонокнижних дельфінів. Ми оцінюємо загибель дельфінів в кількості 50 тисяч. Це дуже велика кількість. Ми знали, що це вплив сонарів, по-перше, це вплив бомбардування, тому що коли бомба падає, дельфін миттєво піднімається на поверхню, і він отримує таку хворобу, як кессонова хвороба, як у водолазів. І третя причина – це розрив мін. Дуже багато мін було, і у нас є докази того, що є запіканні дельфіни, які знайдені в Румунії і в Болгарії. Одеська прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Екоцид». Відібрані зразки загиблих дельфінів правоохоронці відправили на дослідження до університетів Італії та Німеччини. Тим часом російський флот постійно підвищував ставки. Впродовж перших півтора року Великої війни він додатково озброївся 8 військовими суднами, серед яких 2 атомні субмарини. Російські військові кораблі були помічені біля об'єктів критичної інфраструктури Бельгії та Нідерландів.
Однак країни НАТО навіть після цього не наважилися дати відсіч російському піратству. Захищати міжнародне морське право довелося українцям. У березні 22-го до окупованого Бердянська зайшла група великих російських десантних кораблів для висадки техніки та військових. Але зненацька ворожий флот був уражений точкою У. Це був один із підрозділів нашої частини. В нього була поставлена задача чергувати з 3-ї години до 6-ї ранку. Тобто, коли корабель перепливав порт. Окупанти були впевнені, в Україні немає зброї, здатної вражати кораблі. Але наші гармаші зробили неможливе. Це дійсно не ціль для точки У, тому що точка У працює по наземних цілях. Ми знаємо, що якщо ми їх не знищимо, то буде дуже важко потім нашим бойовим побратимам. Лише ми їх доставали, і ніхто, як не ми, мали їх знищити. Артилеристи кілька разів виходили на нічне полювання за ворожим флотом. Бувало таке, що ми виїжджали, але ніхто не припливав. Тобто ми чергували і поверталися назад. І одного ранку їм вдалося вистежити ціль. Хлопці чекали за 5 кілометрів до тої вогневої позиції, де мали нанести ракетний удар. І прийшов сигнал, що корабель вже в порту. Хлопці зібралися за рахунок своєї майстерності і спритності, нанесли ракетний удар. Був знищений великий десантний корабель «Саратов», і ще було пошкоджено два кораблі «Орск» і «Кузнєцов». Після пекельної бавовни у наших захисників з'явився новий тост. Типа до дна, як десантний корабель «Саратов». А вже за 3 тижні українська ракета «Нептун» сенсаційно відправила по відомому курсу гордість російського флоту – гвардійський ракетний крейсер «Москва». Взагалі це неймовірна подія, яка відразу попала у всі підручники військово-морської історії, яка буде передаватися з покоління в покоління. На борту «Москви» перебувало понад 500 членів екіпажу. За даними української сторони, абсолютна більшість із них загинула. Російське міністерство оборони утаємничило і засекретило всю інформацію про втрати. Безвісти пропали 27 осіб, один загинув, всі інші – типу живі. Знищення крейсера «Москва» вартістю 2 мільярди доларів стало найдорожчою військовою втратою Росії. А її Чорноморський флот після затоплення флагмана перетворився на флотилію. Це роздруківка переписки вищого командування російського флоту. Мені її передали українські моряки, а їм – західні колеги. Вони зуміли потрапити в закритий чат, в якому спілкуються російські адмірали, капітани першого рангу, командуючі флотами та командири кораблів. Після потоплення Москви їхні повідомлення перетворилися на суцільний поток ідіоматичних виразів та ненормативної лексики. Не було жодного бою, бездарна втрата корабля. Організувати катастрофу також потрібно вміло. Найкрутіший результат з 1945 року. Не вистачає мужності визнати, що ворог завдав нам удару. Давайте спихнемо все на стан корабля. А що ви хочете від флоту, який втратив 2 лінкори безпосередньо в Севастопольській бухті? Традиції! Прекрасно. Перечитування таких скиглень російських піратів настільки підіймає настрій, що це можна прописувати замість антидепресантів. Після знищення Москви наші захисники звільнили від ворога Зміїни. А українські спецпризначенці внаслідок карколомного рейду повернули контроль над так званими вишками Бойка, які російські пірати захопили ще у 2014-му. Ворог був змушений тікати звідти, а нашого кулаки зруйнували та демонтували все військово-технічне обладнання ворожої армії, за допомогою якого вона здійснила радіотехнічну розвідку. На додачу, українці вперше у світовій історії за допомогою ракет знищили ворожу субмарину. Крейсер «Москва», один підводний човен, 3 великих десантних корабля. Не маючи флоту, українці проявили креатив. Створили легендарний безпілотник «Морський малюк». Прообразом до створення
військового морського надводного дрону типу «Сі-Бейбі» був козацький човен «Чайка». Він був доволі малогабаритний в порівнянні з ворожими кораблями, і за рахунок цього він успішно маневрував між ними і вже тоді використовувався для успішного виконання тих чи інших військово-морських бойових задач. До речі, якщо дивитися «Сі-Бейбі», наш морський надводний дрон, то коли він виходить на глісер, тобто швидкісно рухається по поверхні водного зеркала, він в цей момент саме дуже схожий на козацький човен «Чайка». Ідея морських дронів, вона ще існувала у 17 столітті і широко використовувалася козаками на Чорному морі. Брали такий моноксіл дерев'яний, забивали його порохом, іншою вибухівкою і спрямовували на корабель, на турецький. Він вибухав, ну зрозуміло, що корабель тонув. І якщо морські гени в народу є, вони обов'язково пробудяться і розвинуться в екстремальній ситуації. Якщо колись були козацькі чайки, то вони знайдуть своє нове народження вже в новій зброї і в нових гаджетах, які допомагають перемагати Україні вже в новій війні. Наші славні пращури, вони нас постійно надихають, і ми відчуваємо той відповідний генетичний зв'язок. Надводні дрони СБУ вразили Кримський міст, російські ракетоносії «Самум» і «Павел Державін», військовий танкер «Сіг», десантний корабель «Алінігорський Гарняк», військовий буксир «Ніколай Муру», новітній розвідувальний корабель «Владимир Казіцький» та інші ворожі судна. Гордість. Тільки гордість. Ми вже їх змусили тікати з Криму. І змусили завдяки зброї, яку розробляють наші українські умільці. Наші воювали, наші тримали Чорне море. І тримаємо зараз. Власний рахунок знищених ворожих кораблів відкрили і спецпризначенці ГУР, які озброїлися українськими дронами «Магура». Це розвідувальний корабель «Іван Хурс». Двічі був уражений Сергій Котов, патрульний корабель. І також ми потопили два десантні катера. Кожен підбитий ворожий корабель – це результат складної спецоперації, в якій задіяні кращі спецпризначенці, військові моряки та інженери. Ворог обладнує свої кораблі додатковим озброєнням для того, щоб вести вогонь по нам. Але, як ми бачимо, не завжди це ефективно. Ворог вчиться, але ми вчимося швидше. Морські рейди можуть тривати до 3 діб поспіль, без сну та відпочинку. Це було дві поєднані операції. Коли з одної операції ми повертали борти назад, і після цього ми виводили наступні борти на іншу ціль, на ураження. В ту крайню ніч ми уразили патрульний корабель «Сергій Котов». Коли ти вже розумієш, що ціль десь в районі декількох кілометрів біля тебе, маса адреналіну – це щось схоже на полювання. Від Чорноморського флоту залишаться катери, на які просто буде жалко Україні витрачати морські дрони. Великі кораблі будуть вибиті, незважаючи на те, що вони їх ховають, рано чи пізно за них вполюють. По морських дронах ми на сьогоднішній день найсильніші в світі. Жодна інша країна не має ні таких, власне, моделей, розроблених нашими, знову ж таки, з нуля. Тим більше, жодна країна світу не має такого успішного досвіду саме бойового застосування морських дронів. Ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб. Вони просто дивуються, захоплюються і кажуть відверто, що вчаться. Причому це топові наші колеги з західного світу. Нова військово-морська історія України пишеться просто на наших очах. Одразу після потоплення Москви Сергій Воронов звернувся до ЮНЕСКО з проханням внести затонулий крейсер до переліку культурної спадщини України. Згідно Міжнародної конвенції про охорону підводної спадщини, все, що лежить на ґрунті в територіальних економічних водах України, є власністю України і автоматично є культурною спадщиною України.
Командувач ВМС віце-адмірал Неїж Папа особисто передав Військово-морському музею України артефакти із затопленої Москви. Перед нами рятувальне коло і рятувальний буй. Їх виявили через декілька днів після потоплення крейсера в районі акваторії острова Зміїний. Але головним експонатом музею стала сама Москва. Здоровенна, майже в два футбольних поля махіна, висотою з 14-поверховий будинок, 42,5 метри висотою. Після перемоги затоплений російський флагман стане потужним туристичним магнітом, який приваблюватиме людей зі всього світу. Це буде підводний музей, до якого будуть спускатися групи дайверів. Це буде гордість України і нагадування всім ворогам, що Україна – велика морська держава. Після звільнення Чорного моря від піратів природа настільки очистилася, що рожеві фламінго вперше дали потомство в Україні. А поблизу тузловських лиманів були помічені зграї дельфінів Афалін. Науковці кажуть, це перша ознака, що тварини повертаються до звичного життя. Перемогами наших моряків та спецпризначенців надихаються головні морські держави світу. Британія, Норвегія створили морську коаліцію для підтримки України. Вона постачатиме нашим морським захисникам бойові та патрульні кораблі, а також протимінні тральщики, які допоможуть очистити Чорне море і знову зроблять його безпечним. Ми, як ніколи раніше, усвідомили, наскільки сильно на генетичному рівні пов'язані з морем. І вже більше нікому не дозволимо зазіхати на нашу спадщину. Це був «Загублений світ» і я, Геннадій Попенко. Побачимось.